Тіло жінки виявили раннього ранку на одній з вулиць, фактично за метрів 150-200 від місця її проживання. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. За висновком судово-медичної експертизи, смерть загиблої настала внаслідок удушення. І на даний час тривають слідчі дії щодо встановлення всіх обставин та особи, причетної до нанесення смертельних ушкоджень загиблої. Санкція статті 115, за якою розпочато кримінальне провадження, тобто умисне вбивство, передбачає відповідальність до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, уже в залежності від мотивів скоєного злочину. На даний час зрозуміло, що при жінці залишилися всі цінні речі, гроші, мобільний телефон, прикраси, інші її особисті речі, все залишилося при ній.